Їх називають героями без зброї, адже ті щоденно рятують людські життя під обстрілами та постійною небезпекою. Сьогодні Україна відзначає День рятувальника. Герой нашого наступного матеріалу – саме той, хто протистоїть усім небезпекам та стоїть на варті порятунку. Наші кореспонденції Карині Подлинко. Він розповів про власний досвід евакуації населення у перші тижні повномасштабного вторгнення та роботу на місцях ворожих атак. Дивіться. 10 років Дмитро Чичка рятує людей. І якщо раніше це були надзвичайні ситуації, з якими кожен ДСНСник стикається щодня, з початком повномасштабного вторгнення прийшли нові виклики. Ми працювали, ми виїжджали на гасіння пожеж під час обстрілів. На той час ми не розуміли, як взагалі працювати в цей період. Ми в таких умовах ніколи не працювали. Але життя нас заставило пристосуватися. У перші дні повномасштабного вторгнення ця частина стала домівкою для рятувальників. Разом зі своїми сім'ями вони перебували саме тут. Ось так ми кочуємо. Хто де? До 5 березня ніхто звідси не їхав. Ми весь час знаходились тут. Жінки наші готували їсти, ми вже звикли якось і вже приймали це. Ми з хлопцями постійно в нас заступали, ми чергували тут щоночі, днем. 2 березня 2022 року Росія завдала авіаудар на житловий комплекс. Туди ж відразу вирушили рятувальники разом з Дмитром. Чули, як був потужний вибух, тому що ми знаходились тут не так далеко, поруч. Коли по приїзду ми почали обшукувати всі приміщення, всі квартири. Ми відкривали повністю кожне приміщення, ми перевірили все. Чоловік каже, під час роботи з ліквідації наслідків ворожих ударів думав лише про одне – як допомогти людям. На той час, напевно, цей адреналін, який коли ти виїжджаєш на такі ситуації, він не дозволяє, напевно, думати нам, що, як взагалі сприймати це все. Ти працюєш, і ти в той час реально не думаєш, що буде з тобою. Ти вже думаєш сюди, коли ти приїжджаєш після ліквідації надзвичайної ситуації, ти приїжджаєш вже сюди, потім замислюєшся про те, що, а можливо, так. Тоді ж російські сили окупували третину міста. Перебувати там вже було вкрай небезпечно, тож 5 березня рятувальникам довелося покинути Ірпінь та вивезти всю техніку. Кидаємо рідну частину. Дай Бог нам здоров'я в путі, щоб ми сюди вернулися і все знову зажило, як завжди. Хай всіх хранить Господь. А вже 7-го їх залучили до евакуації цивільного населення міста. Коли ми приїжджали туди, там були тисячі людей, і хлопці кожного дня просто приходили з цього мосту, падали без сил, працювали. В чому була тяжкість, що по цьому мосту, наприклад, якщо людина на інвалідній коляскі, ти її не перевезеш, тому що там була реально доріжка з піддонів, по якій ти не чисто можна було пройти одній особі. І ми намагалися якось використовувати це, знаєте, по 2-3 людини. Ми старались перевозити, переносити людей. Завдяки українським захисникам 28 березня 2022 року вдалося звільнити місто Ірпінь. Тож за декілька днів після деокупації рятувальники повернулися до рідної частини. Ми вже заїхали в частину і вже працювали в штатному режимі, без опалення, без світла, без вікон. Ми просто, взагалі, в наша частина. Частина, як би сказати, постраждала частково. Чому? Тому що нам дуже повезло. Нас кругом частини було десь близько 10 прильотів, але в частині були тільки пошкоджені вікна, ну і, звичайно, ворота, фасад. І почали працювати над ідентифікацією вибухонебезпечних предметів по всьому місту. Знаходили дуже багато всього. Ми знаходили, починаючи від градів, ураганів, протитанкових, протипіхотних мін. Коли люди вже почали повертатися трішки в свої будинки, ми просто за день, цілий день каталися для того, щоб ідентифікувати і нам допомогти людям, щоб вони могли зайти в свою квартиру чи в свій будинок безпечно. Тоді рятувальники отримували по 1500 заявок на день. Робота була майже безперервною.
бою. Зараз вони й надалі працюють на надзвичайних ситуаціях та долучаються до ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Раніше ми працювали під час повітряної тривоги, наприклад, до повітряних тривог ми працювали просто в бойовому одязі споряджені. На сьогоднішній день під час повітряної тривоги нам додалося це бронежилет, це нас додалася каска бронезахисна. Люди працюють в такому спорядженні, це набагато тяжче, але люди, знаєте, людина звикає до цього всього. Коли ж запитую у Дмитра про день їхнього професійного свята, чоловік зізнається, він для них особливий. Ці хлопці, ці дівчата працюють в особливо під час обстрілів в надважких умовах, тому що це розбір завалів, це ліквідація наслідків обстрілів, це ліквідація надзвичайних ситуацій, від яких ми ніде не ділися, ДТП і все інше. Ну, як для мене, то День рятувальника – це дуже велике свято, і в цей день, знаєте, переповнюють емоції, тому що ми його, знаєте, не святкуємо як якийсь там День Незалежності чи щось інше. Ми між собою привітали один одного. Це дуже приємно, це дуже класно, коли ти в такій професії працюєш. Реально, коли ти допомагаєш людям, коли ти в цьому житті, знаєте, як на мене, ти допомагаєш їм і ти себе відчуваєш, ну, знаєте, невеличким героєм. Карина Подлинко, Микита Воробйов, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».